Оболонский суд столицы продолжил рассматривать дело о госизмене Виктора Януковича. Сегодня допросили трех свидетелей стороны обвинения. Среди них советник представительства Украины в ООН Андрей Цимбалюк, исполняющий обязанности министра обороны Игорь Тенюх, а также бывший глава СБУ Валентин Наливайченко. После многочасового допроса адвокаты заявили, все допрошенные могут считаться соучастниками в этом деле и потребовали отвода судей, но ходатайство отклонили. В свою очередь, экс-глава СБУ заявил, он настаивает, чтобы все материалы по делу Януковича были рассекречены. Доводилась заведомо неправдивая информация про законность постановы про самоусунення президента Украины, не сважаючи на весь обсяг информации, что був у відповідних представників. Что это означает для данной справы? Означает, что они мають розглядатись как співучасники державного перевороту, который не був вчинений у вигляді допомоги дезінформувати мирове світове суспільство. Після сьогоднішнього засідання у мене залишилось величезне переконання, що можна і треба розсекречувати і оприлюднювати всі матеріали, в тому числі і такого судового засідання. Можна і треба розширювати, знаєте, лаву підсудних і підозрюваних і викликати сюди. І я буду на цьому далі наполягати вже як політик. Тих, хто зараз за ґратами, хто був нами знайдений, заарештований українськими судами з числа колишнього керівництва і СБУ, і інших силових органів.